10-та година. Сніг на площі перед будівлею міської ради чистить трактор. Тротуари біля площі від снігу чистять семеро працівників комунального підприємства «Універсал-2005». Біля будівлі Федерації профспілок працює двірник Сергій Коркач. Каже, чистить з 4-ї ранку. Або посівати, я не знаю, чи в тому годі було отак, то те, розгортали гаючі гуртом. І охрана, і всі. А так оце як накидають, то да, буду охрану просити, щоб працювали. Кропивничанка Тетяна Єрохіна чекає автобус на зупинці Богдана Хмельницького. Усюди ось така дорога. Біля залізничного вокзалу живу. Там дорога затоптана людьми. Це було на початку 9-ї. І тут така сама дорога. Підошва, якщо хороша, то не слизько. Але навіть ми радіємо, хоч трошки сніг випав. Такий вигляд має дорога біля центрального ринку о 10:30. Вони розчищені, ніч вакотня. Треба вбирати, тому що примерзне і буде лісниця. Я не бачив, щоб чистили дорогу. Я був на Балашовці, їздив. Я не бачу. Слизько, ну розбивається воно, бачите, вже потепліло тут, трошки легше. Це мікрорайон Кущівка, вулиця Кримська. Такий вигляд о 1-й годині мають дороги та тротуари. Тут дорогу розчищають три машини комунального підприємства «Універсал-2005». Сьогодні взагалі-то нормально почистили. Раніше було гірше набагато. А тротуари, бачите, взагалі не чистить ніхто. Я біля свого будинку почистив. Сергій Петренко розчищає сніг біля будинку. Каже, посипати доріжки не буде. Воно потім в дім заноситься. Гидота ця роз'їдає взуття. Потім там підлогу буде роз'їдати. Краще поприбирати свіже. Тут же, бачите, ніхто не прибирає. Самі оце прибираємо потроху. Такий вигляд має провулок Акимовський о 1:30. Заносить слизько. На Завадівці, на Кущівці, так. На вулиці генерала Кульчицького нормально розчистили, дуже добре. А тут ні. Це просто ґрунтова дорога, тобто яке там розчищення. Це укатали машини, тут розчищувати, не розчищували її. Місцеві якісь служби, які займаються, які за це відповідають, то це повинні депутати, які за районами закріплені. Пріоритетність в розчищенні від снігу залишається за головними вулицями, говорить Віктор Панішко. Пріоритетність там, де рухається громадський транспорт. Це пріоритет. І ну, це майже всі вулиці нашого міста. Тобто це пріоритет. Розчищаємо місто під громадський транспорт, потім йде структура, інфраструктура, садочки, школи, лікарні. На приватному секторі ми працюємо тільки по магістралям, там, де ходить громадський транспорт. Переулки, вулиці ми не розчищаємо, тому що ну, це дуже велике навантаження. Ну, ми не встигнемо це зробити. Мають і люди робити також. Каже, розчищати дорогу заважають припарковані машини у бабіч доріг. Техніка не може об'їжджати кожну машину, і ми так само і машину ми загортаємо снігом. Водіїв просить надавати перевагу русі спецтехніці. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.